Близько десятка видів ми чуємо різних. Вівчарик жовтобровий. З російської піночка-тріщотка характерний звук такий тріскучий. Осінь. Чуєте? Його називають людина-птах. Але не тому, що він вміє літати, а тому, що він свій серед птахів. Він їх любить, спостерігає за ними, вивчає і, здається, знає про них усе. А ще чоловік має унікальну слухову пам'ять і може розрізнити близько 300 пташиних голосів. Я розрізняю близько 300 голосів різних видів птахів. Переважно це голоси птахів Європи. Звичайно, що це далося шляхом довгих років тренувань. Це не зразу приходить таке вміння. І я просто вивчаю птахів вже понад 15 років. І за цих 15 років досить добре це вміння в собі розвинув. Тінь-тінь-тінько, вівчарик-ковалик. І два дрозда, дріз співочий і дріз чорний, з різних сторін. Сергій Ільїнський не тільки знає назву пташки, але й добре розрізняє їхні голосові відтінки. Орнітолог припускає, що ці здібності йому передалися від його сліпого діда-музиканта, який грав на багатьох інструментах, та дуже добре розрізняв голоси птахів на слух. Від інших людей, я думаю, не відрізняюсь якось особливо, лише тим, що просто знаю, що це за пташка. Інші споглядають її, милуються нею, переживають емоції, а просто не знають, хто викликав в них ці емоції. О, це тривожний крик чекотня або дрозда горобинника. Костогриз, ми можемо його зняти? Дуже класна пташка, прямо за нами. От він сидить, от. Ой, летів, все. Сергій Ільїнський тісно співпрацює з орнітологами Європи та світу. Американці навіть назвали його найекстремальнішим українським орнітологом. Він ділиться своїми знаннями та досвідом з молоддю, викладає у двох хмельницьких вишах. Є одним з організаторів та членом Західноукраїнського орнітологічного товариства. Організовує роботу орнітошкіл та різноманітні експедиції по вивченню птахів. Оце то да. Сорокопут сірий. Червона книга України. В цю пору я не сподівався би сорокопута сірого зустріти. Подивіться, який класний краєвид. Балочки такі, лісок. Це типовий подільський ландшафт. Дуже гарно. Взагалі люблю Поділля.